що звався він Робін Гуд. Річард Йордельор, справедливий король, у святій землі воював, а в цей час на трон сів брат його Джон, той, що вольності не шанував. Шерифові каже король сер Джон. Одейкою в Англії люд, що у Шервудському лісі панита здалися, розбійник лихий Робін Гуд. Так, сір, упіймати не в змозі його найміцніші мої вояки, зневправні стрільці лісові молодці та плутані в лісі стежки. Раз силою взяти не можна його, влаштуємо свято бочне, оголосимо зрання, стрілецькі змагання, нашу пастку він не мине. Вечеряли в лісі веселі стрільці, якраз їм звістка прийшла, що будуть зрання, стрілецькі змагання, нагорода золота і стріла. «Я мушу йти», – сказав Робін Гуд. «Ож хто краще за мене, стрілець?» «Це пастка, як стіг», – сказав Джон Малий. «Я знаю, хай йому грець, у полон заманити нас хоче шири, та облизня зловить він. Він не має кебети на спіймать у тенети, переможцем буде Робін». З'їжджалися гості на свято бучне, і кожен чи граф, чи барон, сідали рядами шляхетні дами, а наймиліша з них – Маріон. «А в лісі?» Збирались на свято стрільці. Збирались. Той у рядну, той у синю свитину, той у жовту ковтину, а Робін у зелене сукно. І вийшли змагатись веселі стрільці. Націлили луки міцні. Хто в синій свитині, хто у жовтій ковтині, а один у зеленім сукні. А гості гукали веселим стрільцям. Підбадьорить обранці свої. Гей, синя свитина! Гей, жовта ковтина! Зелений, краще за всіх! І каже сер Джон. Стрілу золоту в зеленому дарить сер Джон. Підходить Робін, аж цілий загін, біжить його братів полон. Але раптом з місця знялась Маріон. До шерифа підбігла вмить. Я впізнала, це він, мій любий Робін, не смійте його полонити. Почувши діву, міцні вояки опустили раптом мечі. А веселі стрільці лісові молодці утекли в лісові хащі. І каже сер Джон. Отже, утік Робін Гуд. І у цьому діва провина твоя, але ж нині свято, то як будеш мояти, тебе помилую я. Сер Джон не каже на те, Маріоне. Такого не буде, ні. Мені милий Робін, і то лише він, а ти намилуй мені. Але з того дня сер Джон у серці своїм чорнозліт зачаїв на Робіна і Маріона.